В експозиції світлини Дмитра Скороходова зроблені в Херсоні, поділені на періоди, розповідає фотограф. Чоловік переконаний, повторити їх неможливо. Є фото повного Херсона в жовто-блакитних прапорах. І далі, через півроку, фото Херсона, де майже нема людей. Пусті вулиці, центральна вулиця, Ушакова, Суворова, нікого. Серед власних робіт є улюблені. Одна з них – портрет маленької дівчинки в одному із звільнених сіл Миколаївщини в листопаді 22-го року. І ці очі зрослих людей, дитячі очі, то дуже важко знімати, тому що ти з улибкою, з посмішкою, хтось співає, радіє, а діти стоять от з таким поглядом і смотрять на тебе, що це було, що взросли, що це, де ми були рік. От. Все на цих світлинах. Важко знімати наслідки війни, говорить Сергій Кононенко, співавтор виставки. До повномасштабного вторгнення чоловік фотографував переважно концерти та святкові події. Коли дивишся, згадуєш, то на очах сльози. Все це пропущено через своє серце, всі ці відчуття людей, це горе, це тяжкі роботи, тяжкий труд, так скажемо. Дуже багато людей мені писали: «Сергій, це не ти». Згадую, як із родиною гуляла по центральній вулиці довоєнного Херсона жителька Миколаєва Тетяна. Жінка говорить, вірить, що все відбудується, але фото, представлені в експозиції, повинні увійти в історію. До сліз, просто нема слів. Дуже глибоко, дуже тяжко, дуже важкувато це розуміти. Це наша історія, це є. Це наша частина, наше життя. В експозиції близько 200 світлин – двох авторів – Дмитра Скороходова та Сергія Кононенка. У деокуповані міста фотографи їздили разом із волонтерами ДОФА, розповідає організатор виставки Володимир Алексєєв. Робіт багато, і хочеться їх шматрами емоцій показувати. Є Снігурівка, є Херсон перші дні, є Херсон півроку спустя, є концерт. І деякі кадри ми вирішили зробити в форматі, як фрагменти з фільму. Тобто це кадри нашого життя, які було рік тому. І більшість з них вже ніколи не буде, бо все змінилося. Щось застроїлося, сміття прибрали, але воно було. І от те, показати те, що переживали і бачили люди саме в ті дні, перші дуже хотілося. Фотовиставка «Міста на межі» триватиме до 15 листопада у ДОФІ. Валентина Гурова, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.